Добрий вечір, шановні глядачі. План реалізації реформи місцевого самоврядування та децентралізації на найближчі роки передбачає завершення формування спроможних громад, упорядкування районного рівня та системи територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, формування нового ефективного адміністративного територіального устрою в країні. Багатьом цей план не подобається, бо руйнує звично і зручно чиновникам, а не людям систему. Але якщо ми прагнемо розвитку, якщо вже втомилися радіти успіхам сусідів і жалітися на кухні на своє, ми маємо відкинути страхи і робити зміни. Про ці страхи і зміни говоримо впродовж години в прямому ефірі. Телефон студії незмінний 22 89 66. А гостями сьогоднішньої студії є Сергій Леонідович Коцур, голова Білокоровинської сільської об'єднаної територіальної громади Олевський район. Добрий вечір. Добрий вечір. Михайло Синігуб, журналіст. Дмитро Вітаю. Клименко, експерт з питань комунікації. Вітаю вас. Вітаю. Сергій Романович, експерт з питань децентралізації. Вітаю вас. Вітаю. Гостем студії Василь Іванович Невмержицький, директор Центру розвитку місцевого самоврядування. Добрий вечір. Добрий вечір. І Юрій Андрійович Павлюк, голова обласної виборчої комісії. Добрий вечір. Дякую, що всі знайшли час на цю пряму, живу годину спілкування з нашими глядачами. Ну і, напевно, перше таке запитання. Саме сьогодні так склалося, планували, але у вас черговий семінар. Говорили, тренінги, приїжджали голови, всі райони. Зацікавленість була шалена, тому що піднімалися соціальні питання. Що дають такі тренінги? Чому така зацікавленість у людей, і вони готові приїжджати, готові вчитися, готові ділитися, і вони говорили про наболіле? Дійсно, сьогодні в Центрі розвитку місцевого самоврядування відбувся серйозний тренінг, серйозне питання було винесено, це створення соціальних, про соціальні пільги, про соціальні центри насамперед, надання послуг громадянам соціальних. Тому що ми весь час говоримо про надання адміністративних певних послуг, а от за соціальні, коли люди попадають в складні життєві обставини, це і сироти, це і бездомні, це і сім'ї, де є алкоголізм певні. Ми мало про це говоримо, і сьогодні ми зібрали представників місцевого середування, представників об'єднаних територіальних громад, і за допомогою, за сприянням Міністерства соціальної політики України провели цей даний тренінг. Людям потрібно сьогодні розказувати, як потрібно створювати ці центри, як назначати або ж як шукати, знаходити і допомагати працівникам відповідальним за ці послуги, тому що дійсно сьогодні, якщо ми беремо село і говоримо за розвиток його, без підтримки цих людей, що попали в такі скрутні життєві обставини, їх потрібно допомагати, насамперед робити профілактичну роботу, щоб до цього не доходити, тому що ми завжди кажуть, як грім уже ударив, тоді людина перехрестилася. Не допускати оцих соціальних таких певних негативів, де присадає алкоголізм, наркоманія, або ж бездомні діти, сироти без догляду. Ну і за чого громада має приділяти великі багато уваги, зусиль для того, для цих негативних явищ. І за чого сьогодні був проведений цей тренінг, але люди сьогодні отримали певні знання, але їх потрібно далі супроводжувати, допомагати далі по формуванню цих служб певних сім'ї, молоді, там, дітей, тому що без цього складно буде в селі. Тому що дійсно, коли сьогодні нові керівники об'єднаних територіальних громад були котрі обрані, і, або спеціалісти, котрі призначаються, їх треба вчити. І Центр розвитку місцевого середування насеред націлений на навчання представники об'єднаних територіальних громад, органів місцевого середування. Чи визначилися, пане Сергію, присутні і взагалі от знають, як розставити пріоритетність? Що бути головним, як кажуть, куди бігти? Якщо дозволити, я би хотів доповнити трішки Василя Івановича на рахунок того, що взагалі реформа децентралізації передбачає передачу повноважень з районної ланки на рівні об'єднаних територіальних громад, так званий базовий рівень в системі адміністративно-територіального устрою. З огляду на те, що до впровадження реформи такі повноваження, а саме територіальні центри обслуговування були на рівні районної ради, це об'єкт спільної комунальної власності, і таких повноважень громади не мали, я говорю про місцеве самоврядування,
сільській, селищній, міській раді, міст районного значення. Тому, власне, і Василя Івановича виникла така ідея щодо саме такої тематики даного тренера. На даному заході ми зібрали близько 10 спікерів. Це були і представники міністерства, і обласної державної адміністрації, громадських організацій. Чому і для чого, який ефект ви запитували, яка користь? Річ в тому, що об'єднані територіальні громади таких повноважень не мали. У зв'язку із цим і відповідних знань, навику і досвідів в цій сфері в них немає. Тому, власне, і це та перша ластівка в розвитку саме територіальних центрів соціального обслуговування була сьогодні запущена в межах Житомирської області для того, щоб в подальшому теж цей напрямок розвинути, щоб підготувати алгоритм дій по створенню структурних підрозділів, по підготовці відповідних фахівців, яких раніше не було. От для того, щоб цей напрямок теж був забезпечений на належному рівні. Дмитре, ми, журналісти, багато про це говоримо, ну, впродовж останніх 3 років. Як говорити про складні такі речі простими словами? Як доносити, як не заговорити саму проблему? Дякую за питання. Питання дійсно важливе, але я не погоджуюсь з самим формулюванням. Журналісти мало про це говорять, тому що це не цікаво. Якби це стосувалося якихось там кримінальних справ або яскравих картинок, звичайно, про це говорили більше. Або якихось грошей, да, чи корупції. Насправді тут потрібно методично, монотонно давати інформацію і пояснювати людям. В цьому і полягає вся комунікація з людьми. Чому люди бояться децентралізації або якихось її ознак? Тому що не розуміють, що буде відбуватись. Чому люди бояться, наприклад, створювати опорну школу? Тому що думають, що в сусідньому селі іншу школу закриють. А питання не стоїть в тому, щоб позбавити дітей освіти, питання стоїть підняти її якість. А якщо взяти населення одного села і повести в нову опорну школу і показати, що там в кожному класі є мультимедійні дошки, що там є комп'ютерні класи, що там є інтернет, то люди зрозуміють, що краще одну школу мати опорну, ніж дві, які не дають тієї якості освіти. От цьому вся проблематика полягає. І важливо висвітлювати яскраві приклади. Приклади, коли вдалося громадам це зробити. Сьогодні вони є. Їх небагато, як того хотілося б, але реформа триває, і через певний час їх буде більше. Стосовно, я хочу закінчити, стосовно соціального захисту. Тут дуже важлива річ, тому що соціальний захист стосується переважної більшості тих людей, які визначають долю того чи іншого громади, тому що це переважної більшості старше покоління. Молодь зараз менше активна в сільській місцевості, вона більш переїжджає в міста, там, де є можливості, там, де є освіта, там, де є площа для розвитку. Тому в цьому напрямку потрібно робити дуже багато. І сьогоднішній захід – це намагання і перший етап комунікації з цими людьми. Тому що саме ці люди, які сьогодні тут у нас, вони завтра поїдуть до себе в громади, до себе в населені пункти і будуть пояснювати людям, як буде розвиватись реформа і що зміниться для кожної з них. Михайло, ви пишете багато чи мало? І ну якби вам хотілося більше розкритися в цій темі? І ви торкаєтеся різних тем, як успіхів, так і негативу. Справа в тому, що ми завжди говоримо, якщо ми говоримо про нове, що з'явилося в територіальних громадах, це держава виділила кошти на той об'єкт, чи той об'єкт, той об'єкт. Це, як правило, йде про соціальну сферу. І сьогодні говорилось таке про соціальну сферу. Мало говориться про економіку, мало говориться про те, щоб це створення самодостатніх територіальних громад. Як саме будуть ці громади розвиватися в майбутньому, як вони будуть розв'язувати свої проблеми, як вони будуть розв'язувати проблеми кожного жителя, то саме на ці проблеми треба приділяти увагу. Ви і, напевно, і уряд, і президент теж повинні приділяти таку увагу саме здійснення таких програм економічного розвитку саме в територіальних громад, відкриття, скажімо, які то центрів, на яких можна було відкривати малі підприємства, кожна громада, і щоб люди могли виявляти ініціативу, саму ініціативу, і могли проявляти себе, тому що на сьогодні багато є здібної молоді, яка виїжджає за кордон, яка не знаходить свого місця застосування в себе тут, і сьогодні навіть на вулицях Житомира ми робили опитування, то молодь каже, що навіть виїхати за кордон, то треба мати гроші. Де ці гроші заробити? Де ці гроші заробити, щоб виїхати за... Має президент і прем'єр сказати, що ні, в такому-то селі, такої-то громади ми побудуємо центр, де буде... Я говорю про це. Завжди говориться про те, і завжди подається приклад того, що відкрили школу, відкрили дитячий садок, відкрили стадіон. Ви відкрийте підприємство.
Відкрити державне? Підприємство. Державне? Ні, не державне. Ні, а от у нас є представник громади. Хто має відкрити це підприємство? Це підприємство залучені інвестиції. Без держави. Держава не повинна втручатися в ініціативу людини. Держава повинна сформувати умови. Так, для того, щоб не втручатися, то потрібно виборців, наших мешканців Житомирщини інформувати, висвітлювати. Я ніякому разі не хочу, щоб ви прийняли це за критику вашого каналу. Але, якщо взяти, наприклад, попередні вибори на Житомирщині, це перші місцеві вибори, які пройшли, здається, в січні, так? Ну, практично про них ніхто не чув. Не про початок тих виборів, не про закінчення. Все якось пройшло тихо. Ну, так, знаєте, як... Хто мав ініціювати інформаційний привід? Мас-медіа. Чому мас-медіа? Журналісти мали ініціювати? Не ініціювати. Ви не путайте мене. Я не сказав ініціювати. Я вам скажу висвітлювати хід. От давайте задамо зараз питання, вийдемо на вулицю і прийдемо пересічному виборцю. Так. Чи знає він, що, наприклад, в Глибочиці... Відбудуться 29 жовтня. Відбудуться, мабуть, потрібно Глибочиці питати. Але людей. Хвилиночку. 90% мешканців Глибочиці живуть, вірніше, працюють і навчаються в місті Житомир. А живуть у Глибочиці. Який сенс запитувати людей коли, про вибори в Олії? Ми про це поговоримо, але в нас є сільський голова сільської об'єднаної територіальної громади Сергію Леонідовичу. Що як ініціативи ваші? Люди активні, люди пишуть програми, в чому зацікавлені люди і в чому вони зараз розчаровані? Чи знають вони, що були? Да. Ну, по-перше, я хочу подякувати, що запросили мене на цю дискусію. Я вперше приймаю участь в такій зустрічі. І багато є питань, вперше. Багато є зауважень. Вперше, зверніть увагу, вперше. Багато є зауважень. Розпочнемо з того, ну, сьогодні напрям, перша тема – це соціальний захист. Багато напрямків. Це і надання соціальних послуг, це надання і адміністративних послуг, і підтягнути треба інфраструктуру в громадах. Нам дали, дійсно, нам надали багато повноважень. Не тільки в економічній сфері, але й в соціальній, і в адміністративній. Але, по-перше, дійсно, люди до цього часу, вони не зовсім розуміють суть даної реформи. Вони не зовсім розуміють, коли йшли на вибори. По-перше, у нас вибори відбулися 18 грудня. Це ще одне зауваження хочу зразу сказати, що більше так робити не можна. Не можна за 12 днів до початку нового року робити це вибори. Це не питання обласної виборчої комісії. Ні, я не до вас. Питання не до вас, це питання до ЦВК. Є центральна виборча комісія. Да, вона календарний план затверджує. Я тільки трошечки зупинюсь на цьому, ви ж розумієте, да, як можна провести вибори 18 числа, потім є процедура. Звичайно. Попередні оскарження. Результати. Оскарження. Так, потім оголошення 3 результатів. Січня в нашій громаді відбулася перша сесія. Бюджет, перебрати на себе повноваження, передати освіту, медицину, всі ці заклади. Новий рік, Різдво, уже їх припинили фінансування з районного бюджету, і все це треба робити на ходу. Це дуже неправильно. Ви от, це встигли зробити? Ми встигли зробити, але як це ефективно, наскільки це ефективно? У вас є досвід? Є досвід. От це безцінний досвід. Але, розумієте, я не люблю, коли ми самі собі создаємо, так сказати, препятствия, а потім їх героїчески преодолюваємо. Да. Зробити треба вибори, крайній термін – це жовтень місяць. Бюджети виконуються об'єднаних громад, які ввійшли в об'єднану до кінця року. Є час чітко усвідомити, зрозуміло, допустимо, Народицький район. Одна громада в межах району, всі структури відповідні залишилися, люди мають досвід роботи, наша громада маленька. Вона утворилася окремо від іншої частини району. У нас немає таких фахівців такого рівня. Нам більше того, конкурсний відбір. Ми на керівника відділу освіти проводили 3 конкурси, поки ми знайшли. Це все час. А процес іде, навчання іде посеред року. Передача шкіл, виплата заробітних плат, передача цих коштів. Це все займає час. А що стосується фахівців соціального захисту, у нас їх взагалі нема. Прийшли люди, саме головне, що прийшли люди, які хочуть працювати. Молоді люди і амбітні, скажімо так. Але з нашої громади чи приїжджі? З нашої громади. Я, в принципі, у нас варягів нема, вибачте за такий вираз. Оцей соціальний захист повинні здійснювати в громаді ті люди, які в цій громаді живуть і знають це все життя. Вони знають людей.
Вони знають їх діда-прадіда, ну там специфіку від батьків. Вони знають специфіку, вони знають, що у бабі Матрони то, а у діда Петра то. Так і да. Так і да. І тільки так. Через що служби районні, я не хочу нічого почути за такий вираз. Оцей соціальний захист повинні здійснювати в громаді ті люди, які в цій громаді живуть. Тому що і знають це все знають життя. Вони знають людей. Вони знають їх діда-прадіда, ну там специфіку від батьків. Вони знають специфіку. Вони знають, що у бабі Матрони то, а у діда Петра то. Так і да. Так і да. Так і да. І тільки так. Через що служби районні, я не хочу нічого поганого сказати, але у них просто не доходили руки до окраїн. До глибинок. Десь там, да, десь там уже, не дай Боже, якийсь випадок, уже тоді мчаться всі служби. От. А, що сказав Василь Іванович, профілактика, відслідковування цих всіх ситуацій, моментальне реагування на такі якісь випадки вже форс-мажорні тут, але основне це рутинна така повсякденна робота. Досвіду недостатньо у наших фахівців і навиків, і освіти як такої. Але от ці заходи, які проводить центр, я хочу подякувати центру взагалі. Дуже добре, що він у нас є, що є такий керівник, організовує такі всі семінари. І наші фахівці різних профілів проходять навчання і курси перепідготовки. Я особисто був в лютому 5 днів і в травні, і це дуже велике, велике, тобто велика допомога. Тобто це якби вам допомагає дуже організувати, дуже налагодити допомагає. Роботу, процес, да, і показати результат. Тим більше така людина, як я не маю досвіду роботи в органах місцевого самоврядування. Я був там депутатом двох скликань, членом виконавчого комітету, але з глибини цього всього я не знаю. Процесу не бачу. Ви закон про самоврядування ви ж мали знати, якщо ви були двічі? Звичайно. Ну, якісь, звичайно, навики є. Закон це одне, а практика і виконання... Вже знання закону, воно вимагає його виконання, тому і вимагає бути, ну, вглиблюватися в процес. Це дуже важливо. Напрасно ви так кажете. Я закон дуже добре знаю. Ні, закон не знає ніхто. Так, репліка, звичайно. Я хочу все-таки продовжити трошки тему. Почну з інформування. На сьогоднішній день інформування недостатнє. В якому плані? Це не тільки засоб масової інформації, це насамперед староста, це насамперед депутати місцевих рад, це і голови громад. Хто ближче знаходиться до людей сьогодні? Насамперед староста. Так же саме сьогодні прийнятий закон і про повноваження старости, і старостинські округи і так далі. Тому що, коли є старостинський округ, та людина, бувши голова сільської ради, він є сьогодні виконуючий обов'язки старости, він має людям доносити інформацію в будь-якому напрямку, так само інформування, що стосується процесів децентралізації. От. Що таке про реформу первинної медицини, охорони здоров'я, про реформу освіти. Ну, про ми маємо графіки, центри, ми бачимо далі. На графіках от, дивіться, позитивну динаміку. Ну, графік графіком, але ми говоримо про живих людей. І дійсно, той, хто стоїть ближче до людини, він має доносити цю інформацію. А от якщо ця людина або не бажає, або не хоче, або не вміє, от ми займаємося навчанням їх. Ми провели центром розвитку місцевого самоврядування травень-червень навчання старост виїзні проводили по районам, щоб люди не їздили до міста Житомира. Ну, це дуже важливо. Друге питання, навіть буквально ми в кінці місяця проводимо навчання знову з представниками засобів масової інформації районних ЗМІ, а також спеціалістам районної державної адміністрації по зв'язкам з громадськістю. Тож їм будемо доносити, вчити, як правильно інформувати населення про перебіг реформ. Якщо ми знову говоримо, пане Михайло, от ви теж сказали, там дійсно упомянули президента, прем'єра, для чого робиться реформа децентралізації, коли видаються дійсно всі повноваження і ресурсні місця, тут стоїть дуже важлива відповідальність. І коли сьогодні голова громади і так само виконавчий комітет або ж склад депутатського корпусу, вони мають займатися цими питаннями розвитку цієї громади, залучення інвестицій, підтримка малого підприємництва. Уряд сьогодні робить певну і велику допомогу по підтримці як і малого бізнесу, як і фермерських господарств. Буквально от зараз буде прийматися закон про бюджет на 2018 рік, так от там вже закладено 1 мільярд гривень для підтримки фермерських господарств. Ми сьогодні говоримо про розвиток сільськогосподарських кооперативів, про розвиток комунальних підприємств.
взагалі про співробітництво громад насамперед, коли дійсно ми говоримо ну, там, чи про освіту, чи про охорону здоров'я. Якщо в одному районі, наприклад, 3-4 громади, 2 громади і немає спеціалістів, хто заважає сьогодні застосовувати закон про співробітництво громад? Не застосовується нас цей закон сьогодні в Україні, тим паче в Житомирській області. Один закон, тільки договір про співробітництво між громадами сьогодні зареєстрований. Ніхто не робить цього. А чому не робить? Тому що дійсно колись ми кивали пальцями або ходили з притягнутою рукою до районної державної адміністрації, до обласної адміністрації. І коли пішла реформа, віддали всі повноваження на місця, так? Люди не знають, що з ними робити. І от коли ми говоримо сьогодні за розвиток, то ж саме, так от по проєкти Державного фонду регіонального розвитку нам виділено в цьому році 135 мільйонів на область. І інфраструктурна підтримка, субвенція, 135 мільйонів. Їх реально зреалізувати? Звичайно, реально. Але, знову ж, для підтримки об'єднаних територіальних громад 155 мільйонів. Які подаються сьогодні проєкти? Треба мільярди. Дивіться, пане Михайло, да не має вам держава, нам усім, держава весь час давати. Ви ж почали говорити, чому не розвивається економіка, чому немає зростання економічного. А тому, що ми весь час показуємо пальцями, ви сьогодні так само показуєте на уряд, на президента і так далі. Ми тут на місцях маємо робити, залучати, знаходити свої внутрішні резерви. А якщо сьогодні зробити, і є такі приклади по Народицькій об'єднаній територіальній громаді. Коли вони в 16-му році провели моніторинг використання земель сільськогосподарського призначення, у них свої надходження збільшили зразу на мільйон гривень. Будь ласка, проводьте це, робіть. І не киваєте пальцями на десники. Вам реально зараз відкрити підприємство, написати проект? В чому є складність і перепони? Дивіться, у нас я погоджуюсь з Василем Івановичем, не буде держава підтримувати ці об'єднані територіальні громади на протязі там десятиліть. Ця реформа започаткована дійсно для того, щоб громади стали спроможними. І піднятися Україна повинна не зверху, а знизу від громад. І це повинно так бути, і воно так буде. Але оця підтримка, яка на сьогоднішній день надається, вона недостатня фінансово, дійсно недостатня. Хотілося б більше, але ми прекрасно розуміємо можливості. Так і це не можуть використати? Можуть. Ну, а чому, ви свої чому, гроші? Дивіться, чому не можуть? Я вам розкажу. От чому не дивіться, можуть? Якщо на сьогоднішній день, у червні місяці вийшла постанова Кабінету міністрів по розподіл інфраструктурної так званої субвенції. В червні? Це півроку. Чому Івано-Франківська область вже 100% всіх проєктів подала, а всі інші не можуть? Житомирська область вже подала всі проєкти. А чому інші не можуть? Чому одна область може, ну, а інші не можуть? Ми пасли задніх по подачі проєктів. Ми пасли задніх по подачі проєктів. А потім, чому ми пасли задніх? Потім у липні місяці нам Мінрегіон доводить напрямки, по яким ми можемо цю субвенцію використати. 4 напрямки. Голови сільські, навіть коли ще до об'єднання, вони напрацювали відповідну базу проєктів. Кожен голова, він знає на місці, да? Йому от треба дорога, йому треба водогін, садочок, йому треба садочок. Хорошо, садочок так. Він попадає. А регіон нам дає 4 напрямки по використанню інфраструктурної субвенції. Це освітній простір, це ЦНАП, це центри безпеки і медицина. У нас в громаді, ми, наприклад, медицину до сих пір не забрали, тому що у нас громада 6 тисяч осіб, чуть більше 6 тисяч. Центр ПМСД ми створити в себе не можемо, бо він від 30 тисяч. Амбулаторію центральну ми створити не можемо, тому що вона не може отримати ліцензію від МОЗа, це не передбачено взагалі законодавством. Ми на сьогоднішній день змушені співпрацювати з районним центром ПМСД, який вже переданий Олевській міській раді, ми його співфінансуємо. Такий стан речей мене, наприклад, і голову громади не влаштовує. Який вихід ви бачите з цього всього? Вихід. Ото, що ми говорили, що нам держава дала повноваження, на нас лежить велика відповідальність. Нам, знаєте, от як ніяк не видавиш, що це якусь совковість якусь. Нам дають ці повноваження, знаєте, отак посунуть, а потім вроді їх притримують. Нам потрібні повноваження. В першу чергу, от, якщо ми говоримо про розвиток, про стратегічне планування, оцей закон, який півтора року лежить в Верховній Раді до другого читання про розпорядження землями. Номер 6636. Уже там є новий урядом поданий законопроект. От. Не можна розвивати громаду, не знаючи, як розпоряджатися землями. Фермерські господарства – прекрасно. Кооперативи – прекрасно. Приходять до мене люди, хочуть вирощувати лохину. Кинулися поза… Нема землі. Не проблема. Є!
Люди добрі, є. А що нема? Заміжне населення. Треба багато грошей, щоб дати комусь, щоб дали цю ділянку. Бо тому що ми її не розпоряджаємося, геокадастр. Треба їхати туди, пробивати. Ви знаєте, як це все. Я говорю це відкрито, тому що люди, я був обурений так, що люди інтелігентні, освічені, вони просто хочуть. У нас є декларації, що треба розвивати то і сьогодні. Дайте землю в розпорядження громад. Громади, повірте мені, вони краще знають, як її розпорядитися. А у нас, виходить, ну, всі ж земельні паї, вони за межами населеного пункту. Ми їм також не розпоряджаємося, тому що в числі невитребованими земельними паями. Ви говорите за моніторинг цих земельних питань. От зараз ми цим займаємося. У нас гуляє 800 гектарів землі. У нас гуляє 800 гектарів. Якщо ми візьмемо, от зараз заходить інвестор, він дає 12% від нормативно-грошової. 18 тисяч нормативка пая, значить 12% 2200. 2200 на десь на 340 паїв. 2200 на 340 паїв. Скільки? 600 тисяч з копійками, 700 в рік. Ми до цього не мали ні копійки. От вам раз. І підем, ось вам і надходження до бюджету. А 1400 гектарів землі. Люди взагалі не віддачилися. Давайте послухаємо глядача, бо він давно чекає. Вибачте. Добрий вечір, ви в ефірі, ми слухаємо ваше запитання. Алло. Добрий вечір. Ви знаєте, так гарна передача. Тільки одне єдине, я хочу сказати, до тих пір, поки робочий клас і селянський клас не візьме в свої руки нашої держави, ті землі не візьмуть свої руки селяни, а робітники не візьмуть заводи, фабрики, діла не буде. Скільки б не виділялося, що б не було би, і як би не було би, запам'ятай, що ви всі сидите, тільки там один молодий сидить серед вас, а всі ви такого віку, як і я. Давайте згадаємо, як на заводах працювали, як на землях погодили. Вибачте, у вас сім'я є, у вас родина є, у вас діти дорослі вже, так? Ви активно маєте громадянську позицію, я бачу, тому що ви нам телефонуєте. За що ви готові сьогодні боротись? Ви готові розвивати? За Україну, за нашу державу. Ну, за Україну всі борються, а яким чином би, от, ну, що ви саме би хотіли, щоб... Давайте далеко ми не підемо. Давайте візьмемо післявоєнні роки. Мене мама з села, батько житомирський. То мій батько по кирпичику колись після бомбіжок складав кирпичі з дітками такими за кусочок хліба за цього, і щоб додому принести, щоб в школі не впасти за уроками. А мама розказувала, в селі були, у них були, бензина не було, тоді тяжко було, дві короварні були, були конюшні місто, і навоз був, не одобрення, і бензина не треба, і сіно було, все в них було, і люди викручились, виживали. А щоб зараз в нас є і електричество, і техніка. І все в нас є, і щоб ми зараз ходили з протягнутою рукою. Ви житомирянка? Ви житомирянка? Звісно. Ось коли зараз робляться нове освітлення, ви це помічаєте? Утеплення садочків. Вам це подобається? Ну, освітлення це все таке. Але треба, щоб заводи, фабрики. Тобто ви за розвиток підприємництва і... І що приїжджають до нас. Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Да, будь ласка, Дмитре. Багато чого хочете сказати, але зупинюсь на двох речах. Тому, що говорила наш дозвонювач. Дуже серйозну проблематику підняла, але потрібно зрозуміти, що нам ніхто нічого не винен. І що ми господарі в кожен своїй громаді. І якщо ми це зрозуміємо, ми це зробимо. І друге, про те, що ви говорили, про відкриття реальних підприємств, які приносять гроші. Не лише соціальні інфраструктури. По-перше, соціальна інфраструктура теж приносить гроші. Є податок на дохід фізичних осіб, який залишається в громадах. І чим більше соціальних об'єктів, тим більше цей податок. Друге, ви були в громадах? Мабуть, були. Мене. І я хотів би, щоб ви ще раз поїхали в громаду, наприклад, Високівську громаду. Я вас познайомлю із сільським головою. Та були. Були. Бачили, які там підприємства відкриваються зараз? Сільський голова шукає по всій області, по всій країні людей, які приїдуть до нього в громаду, вкладуть гроші в той чи інший об'єкт, аби відновити виробництво. Наразі там відкрився кар'єр. Зараз постає питання відкриття заводу з каменної обробки. І це робота місцевої влади, того керівника. Він цим займається. То кар'єри там були це не раніше. Повинен робити президент і прем'єр. Кар'єри люди на там місцях, були. І ви правильно сказали, що люди на місцях краще знають, як їм використовувати ресурси. Я скажу, допустимо, за нашу громаду. Да? У нас громада маленька, 6 тисяч осіб, 11 квадратних кілометрів. У нас три населені пункти, якщо там між їми там відстань, кілометр трошки більше. От. Потенціал агромадніший. У нас на території
Гран-кар'єр. У нас на території державне підприємство «Білокорицьке лісове господарство». Це основне бюджетоутворююче підприємство. У нас майже сотня приватних підприємств, таких, ну, дрібних. От. Перспектива є. Перспектива є, але ці проблеми, які заганяли людей, розумієте, ну, корупція... Тобто їм розказували, як це, жити? На мою думку, корупція – це на рівні з війною на сході України, оце біда нашої країни. Ну, потрібно говорити про ті проблеми, які ми можемо вирішити. Да, оце ці ми проблеми... можемо вирішити питання з корупцією в країні? Ми можемо. Можемо. Ми всі... Ну, можемо. Принаймні, на рівні всієї країни? На рівні всієї. Давайте про це говорити, я ж про це кажу. От, але... ми зараз закидаємо президенту, уряду. Ні, треба починати однозначно з себе. Шановні колеги, глядачка задала цікаве запитання. Сьогодні або почала міркувати, що без селян, без працівників... Без людей, які мають роботу, так, стабільно і постійно. Не за роботу, в основному. Вона говорила за залучення громадян до прийняття рішень. Вплив на прийняття рішення. То, що роблять сьогодні, приймають рішення місцеві органи місцевого самоврядування, так, вони мають це контролювати або ж залучені бути до прийняття цих рішень. Якщо ми беремо той же самий Житомир наш, так, от бюджет участі, скільки громадян подали проєктів? От 99 проєктів дето подали своїх, от по різних. На дето на більше сотні навіть, але на жаль, так голосують от, не так активно, як би того хотілося. Тобто сьогодні велика, тобто стоїть задача так же само перед центром розвитку місцевого середування навчати простим громадян, як вони мають впливати на прийняття рішення, як вони мають бути залучені до цього ж процесу. Да. І дійсно, тому що на сьогоднішній день і що їхній голос є впливовим, а не просто так. Це не тільки на виборах. То, що на сьогоднішній день система виборча, це, ну, за неї може і пізніше поговорити, але як люди голосують? Дійсно, коли йде, ну, покупка голосів в різних там варіаціях і так далі, люди дійсно, не задумовуючись, голосують. Ну, він думає, я продав свій голос, так, а Микола проголосує там, так, як правильно. Колбаси там, чи пакет якоїсь вермішелі, чи чого. І йому, а що далі буде? Але це сам виборчий процес, він пройшов там певний період і закінчиться. А життя то продовжується далі. І сьогодні, як приймається рішення? Як оце ми говоримо на місцевому рівні корупція? Вона є. На сьогоднішній день дійсно на місцевому рівні. Не треба переходити десь там на загальнонаціональний рівень. Тому що прості люди мають контролювати іменно своїх депутатів, тих, що вони обрані. Щоб депутати звітувалися. Якщо сьогодні візьмемо та любу раду, навіть вашу, Білокоровицьку, хто прозвітував за півроку роботи з депутатів? Я говорю за депутатський склад. Ніхто. Чому? Чому? Ви говорите за участь громадян, так? Дуже важливо, так. І за вибори. Я майже на кожній сесії запитую своїх шановних, наших шановних депутатів. Ви чого сюди прийшли? Коли вони входять з сесійної зали, їх люди запитують, в комісіях вони працюють, розказують все, вони приймають рішення, вони вроді погоджуються, а потім вони забувають. Або про що говорить, про яку можна активність громадян, коли депутати обрані цими громадянами, толком не всі, я не буду говорити за всіх, але є якась така незрозуміла їхня інертність. Це боязнь? Чи бажання чогось мати? Дивіться, це трошки боязнь, тому що буває, рада приймає непопулярне рішення. Непопулярне. Десь треба посунути якусь земельну ділянку, а там Іван сват у депутата, кум. Брат. Він голосує, він вже утримався. Чому? Ні, має право. А що ж він скаже мені? Завтра ми там худобу підемо разом пости, да він ще чарку будемо піти. Проводьте онлайн-трансляції сесії, щоб всі бачили. Дивіться, все, і так воно цепляє. 8 місяців я працюю, да, 8 місяців працюю. Да, громадяни, вони контролюють. Вони контролюють. Коли ти нам зробиш ту дорогу, цю дорогу, що це таке, нова власть, а як було, так і є. Люди, розумієте, в соціальній сфері потрібно працювати. Там роботи не видно, її не можна помацати. Надання адмінпослуг дуже важливо. Там теж роботи як такої не видно. А дорогу побудував? О, видно. Садочок побудував чи накрив? Видно. Розумієте? Їм в першу чергу треба дати це. Тобто от люди хочуть швидкого результату. Да. Маємо глядача. Добрий вечір, ви в ефірі, ми слухаємо ваше запитання. Алло. Добрий вечір, ми чуємо вас. Ми з вами спілкуємось наживо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би запитати шановних засідателів таке питання. Таке питання. Я мешканець Житомира, але так як буває, що я живу і
в Андрійчівському районі. Я хочу спитати одне. Ви колись їздили Житомир-Червоний тією дорогою? Я їздив. Я їздив. Ходня зробила, там ще хтось зробив. А в нас, наприклад, підприємець такий, як Засуха, вона свої великовантажні машини із цукром пускає, але вона не зробила ні одного кілометра дороги. А хто її паї віддає? Як може впливати місцева влада, громада на її? Дуже слушно. Ви мені от... Да. А, вибачте, а у вас паї є, і ви віддаєте якому господарству? Дайте відповідь. Ми дамо відповідь. Я можу дати відповідь. Я... Ні, у мене паїв немає. Немає. А у ваших сусідів в Андрушівському районі? В родичів? І на скільки років вперед вона вже забрала паї на 15 чи на 50? Ну, 49. Громади ж не пускають такі 60-тонні машини, наприклад. Ви правильні речі? Ви говорите правильні речі, але палка тут в двох кінцях. В чому тут загостка? Червонинська об'єднана територіальна громада. Я особисто знаю колегу Юрія, голову громади. Він це питання неодноразово піднімав. Да, земля передана в оренду на великий термін. Я не знаю, що там прописано в тих... Умова? В договорі. В соціальному пакеті, це так одне, би сказати? Це одне. Якщо там, допустимо, є гарний відсоток, вони сплачують від орендної плати, це добре. І якщо кошти йдуть в бюджет, це добре. Він ці кошти на ремонт доріг не може використати. Чому? Бо дорога не їхня. Не їхнього підпорядкування. Це раз. Це одна сторона. Друга сторона, є така соціальна угода, яку ще укладають орендарі з громадами. І там можна було б це передбачити. Цю угоду, мабуть, ну, я теж її не бачив, але, мабуть, там це не передбачено. А вже, що касається великовагових автомобілів, ну, це є відповідна служба, яка повинна контролювати, які там автомобілі по цих дорогах їздять. Якщо в договорі про соціальне партнерство прописано ремонт доріг, значить, потрібно впливати на цього орендаря, щоб він цю роботу виконував. А кошти на дороги – це біда всіх, без виключення громад. Ми також... Люди кажуть, кожному мешканцю потрібно пояснити, тому що в нас центральна вулиця – це дорога обласного підпорядкування, так? Там ті ями, вони коли ти зробиш? Я говорю, я не маю права використати ні копійки на цю дорогу. Якщо буде фінансування, ми можемо співфінансувати. От. Автодор каже, у нас ваша дорога в цьому році не запланована. Не запланована і не включена. Я вибачаю, закінчу. От той, розумієте, що люди... Вони хочуть швидких змін. Можливо, неможливо, я цих змін хочу ще більше, мабуть, за інших. Щоб люди дійсно побачили якийсь результат роботи, позитивний результат роботи, і тоді у них буде складеться враження, що дійсно да, реформа запрацювала. І ці зрушення на краще повинні бути у всіх галузях. Але от так трапляється. Ось рік, ось осінь. Ми ту роботу не закінчили. Зараз похолодцем все будемо робити. Але результат він, звісно, буде. Але ця робота, я розумію так, що от перший рік, мабуть, у нас піде на це, так сказати, утрясти ці всі на ситуації. На це сито, щоб, да, щоб уже наступний рік ваги ці вирівняти, більш так? Більш планомірно цю роботу проводити. Тоді люди побачать результат, тоді у них буде довіра до цієї реформи. То, що їм треба це доносити, однозначно. По Старостинській округі, одну секунду. Я взагалі, вибори треба провести якнайшвидше, старост, якнайшвидше. Тому що, якщо ми нарікали на ту систему, яка була, і голови автоматично стали старостами, виконуючих обов'язків старости взагалі звільнити неможливо. Взагалі звільнити неможливо. Це треба така підстава вже, що... А яку вони можуть роз'яснювальну роботу робити, хай вони вибачають там... Я не за всіх також так говорю. Так. Як, коли він був головою, нічого там не робилося, так? Да? І він чинив спротив, коли проходило об'єднання, і він автоматично став старостою. А чого б не стати? 4700 гривень посадовий оклад, ще там якась премія капне. Десь сиди собі, не треба ні людям нічого пояснювати, папірців підписує, і слава Богу, повноваження є, зарплата більша, як тоді, як він був головою. Про яку відповідальності... А відповідальності ноль, по суті, справи. Він ВО. От коли вони будуть старостами, коли їх виберуть люди, і з них люди спитають. От тоді воно може бути на краще. Що ви заперечите чи додавите до... Хотів би трішки роз'яснити, да, і внести ясність. Річ в тому, що в 2015 році внесли зміни до законодавства України, і органи місцевого самоврядування отримали можливість фінансувати ремонт доріг за рахунок співфінансування тих доріг державного значення, які проходять через населені пункти. Це так, перший момент. Це тільки тоді, якщо є проєкт і фінансують. Вже, да. Да? Да.
Другий момент, те, що стосується власників паїв. Станом на сьогоднішній день в Україні існує 7,5 мільйонів власників паїв. І 90% з них, опитаних, вони проти того, щоб запустити ринок земель. Це свідчення того, що ось ці договори, про які ви щойно говорили, що на 49 років укладені, вони не мають змоги розірвати, вони не мають змоги продати цю землю, розпорядитися і будь-яким чином ефективно її використовувати. Це другий момент. Третій момент, я хотів і раніше взяти слово на рахунок того, що в нас звикли громади, люди, члени громади пересічні, нарікати на президента, на владу центральну, прем'єр-міністра. Абсолютно підтримую думку Дмитра на рахунок того, що сьогодні більш ніж достатньо можливостей брати на себе відповідальність і розвивати свою громаду. Та підтримка, яка сьогодні існує, як з боку держави, Василь Іванович називав фонд регіонального розвитку, є субвенція на розвиток інфраструктури, соціально-економічна, це мільярди коштів. Вони не є вічними, розумієте? І грантова підтримка теж, десятки мільйонів коштів валюти станом на сьогодні день заходить на підтримку громад. Вони теж не є вічними. Тому, власне, і завдання безпосередньо громад, їх керівництво безпосередньо впливати і розвивати місцеву економіку. Перший важіль, який в них є, це 60% податку на доходи фізичних осіб. Тобто з кожного працюючого відраховується 60% і зараховується до місцевого бюджету. Це саме та точка росту, яка дасть можливість отримати власні надходження і розвивати. От, четвертий момент. На рахунок, Василь Іванович згадував, інструментів участі. Станом на сьогоднішній день теж маса варіантів. Є закон про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, місцеві ініціативи. Будь ласка, самі ставайте громадяни депутатами. Ну невже проблема стати депутатом, якщо є підтримка 50-60 виборців? Це не так багато. Сусіди, родичі, і все, ти депутат. І, будь ласка, бери на себе відповідальність. І роби, і виконуй. І п'ятий момент. Попередній телефонуючий сказав про те, що є в нас маса в селах селян, робітників без роботи. Запитайте, будь ласка, з голови об'єднаної громади, чи може він знайти кваліфікованого працівника. Це відповідь на всі ваші питання буде. Кваліфікованих працівників на селі не залишилося, вони виїхали, хто зміг знайти роботу в інших місцях. У нас навіть проблема з залученням з центрів зайнятості працівників на громадські роботи. Навіть на це не хочуть йти. Дійсно, зменшилась кількість зареєстрованих, але тут ще є нюанси. За рахунок чого люди живуть? А люди живуть за рахунок не держави. Багато виїхали на заробітки. Як за кордон, дальні зарубіжжі, так і ближні. У нас багато людей працюють, як в Росії, так в Польщі, в Чехії, в Португалії, в Великобританії. Це я знаю, це є статистика. От. Кваліфіковані люди і ті ж, які у нас в громаді залишилися, вони всі мають роботу. І роботи, повірте, у нас в громаді роботи навалом. Тобто її, да, вона є. Дійсно, у нас вона, можливо, не оплачується так, як в Києві, чи там, я вже не говорю за Польщу, але на 3, 4, 5, 6 тисяч гривень в місяць чистої. І у нас, про це влаштуватись можна? Можна. Маємо можна. Глядача, добрий вечір, ви в ефірі, ми слухаємо ваше запитання. Алло? Добрий вечір. Ви знаєте, така передача хороша, думаю, ще раз позвоню. Ви кажете, як це цікавити людей. Пам'ятаєте, в нашій молодості фільми були, солдатику, дівчинки письма писали, а то не дівчинки, то присідатель десь в Сибірі, в Кукою, писав, заманював туди до себе, де та Сибір, де ти все. А пам'ятаєте, якою Долюбченко, яка вона була мільйонер, да, мільйонер до Сомерської області була. Давайте не згадувати, і виживали, правда, і домики строїли, і вчили на трактористи, на водітелі. Тобто ви вважаєте, що маємо бути оптимістами? Свої ріднесеньки українські. Ми маємо піднімати своє українське. Ось у нас є наступні чергові вибори. Я перепрошую, бо дуже багато ще питань, які ми хочемо обсудити. Коли наступні чергові вибори, як вони зорганізовані, почнуться, коли, чи можуть реєструватися, з якого часу, тому що це короткотривалий термін? Да, вибори визначилися постановою Центральної виборчої комісії. Розпочалися вони, вже стартував виборчий процес 9 вересня. Вони діють відповідно останнього прийнятого закону про місцеві вибори, які ми проводили з вами. Вибори відбулися тоді 25 жовтня 2015 року. Так сталося, що законодавець виписав цей закон таким чином, що він включив
значить, календарні плани виборів 2015 року. Далі включив сюди ж порядок проведення виборів, місцевих виборів, старост, сільських, селищних, голів і так далі. Ну, різні думки особисто мене, так як я займаюся вже доволі давно, з 2002 року виборами, це один із таких сумбурних законів. Сумбурних законів виборчих. Але давайте по факту, не путати глядача. По факту так. Вибори у нас будуть в 13 нових об'єднаних територіальних громадах. Вже прийнято рішення, вже є межі округів. Значить, 16 числа вже створені відповідні територіальні сільські селищні виборчі комісії. І бажаючі жителі, виборці можуть прийняти активну участь, а також зареєструватися кандидатами на посаду голів, сільських, селищних депутатів і так далі. Це розпочинається 25 вересня, закінчується 4 жовтня включно. Значить, порядок подачі документів не змінився, він практично той самий, що був і всі попередні вибори, починаючи там з 90-х років. Це заява, програма, автобіографія, декларація, ну і так далі. Може будь-який житель України, який проживає, має реєстрацію, паспорт, прийти у відповідну комісію і подати документи на реєстрацію кандидата. Ще хочу зазначити, що якісь там, можливо, описки, технічні описки не є підставою не реєструвати. Ну, ми ж розуміємо, комісії складені дільничні виборчі, ще їх немає, ще їх немає. Вони будуть утворені 26 вересня, затверджені відповідними виборчими комісіями, відповідно календарного плану. Дільнічні, я кажу, комісії. Тому тоді також вже після 26-го ви маєте, шановні виборці, прийти перевірити себе в списках виборців. Чи ви і це не менш важливо. Так, да, щоб прийняти участь. Ну і виборці, значить, виборець, він не зобов'язаний приймати участь у виборах. Це його не обов'язок, це його право. Але, як ми бачимо на прикладі останніх виборів, на жаль, я хочу сказати, на жаль, активність наших житомирян у виборах дуже низька. Практично ми обираємо депутатів, мерів, сільських, селищних голів. Ну, ще не один не набрав більше 20%, це потолок. Це ви про явку говорите? Так, да, про явку. Не про явку. Про результати. Про результат. Не один депутат. Те, що став депутатом, обласним, районним і так далі, ніхто не набрав більше 20% голосів від. А депутатом став. Не набрав, ще раз повторю, не прибавайте. Вибачте. Не набрав більше 20% голосів виборців, які прийняли участь у голосуванні. Ну, іншими словами, я не буду називати. Наприклад, якщо взяли участь, наприклад, по місту Житомиру, да? У нас є, ну, по єдиному реєстру виборців в районі 200 тисяч виборців. Ну, цей раз, останній раз, якщо я не помиляюсь, було десь 50%. Ну, тобто, зайшли, перемогу здобули ті, які набрали 19-18%, навіть такі, що 14-13, так само по області. Я не кажу, що це Житомир. Депутатами стали обласної ради. Це специфіка закону такого. Так, да, це специфіка, така формула. Така. Але, коли, вибачте, коли приходить менше 50% виборців приймають участь загалом, ну то ж ви розумієте, та партія взяла, чи той взяв, той взяв. А відсоток хто розподілився? Розподілився. Тобто... Тому, а ми потім кажемо, що от така влада, ніхто нічого не робить, ну ми ж самі не йдемо на вибори, не вибираємо, то на кого ми маємо, кажуть, піняти? У мене є запитання з приводу активності і про те, що ми говорили на початку. Активності, зокрема, журналістів у висвітленні виборчого процесу. У висвітленні, так. Перше, чи до вас звертались уже журналісти будь-яких видань за коментарями, за роз'ясненнями з приводу? Ну, неділю назад зверталися, да, але по особистим причинам. Я можу сказати, це не секрет, це канал СК1, а я з сімейних обставин я не зміг прийняти участь у подібній програмі. Тобто, але вони говорили про вибори? Так. Да.
Один раз. Ну давайте, можливо, екстраполюємо цю ситуацію. Журналісти не цікавляться виборами, люди не ходять на вибори, але результати всі чекають. Нам потрібно... Я вас переб'ю, вибачаюсь. Більше того я вам скажу. Мас-медіа, так, це не тільки телебачення, це газети, радіо. Але відповідні партії, які навіть потужні партії, вони ж не проводять ніяких семінарів підготовчих. Вони роз'яснення... навіть з'їздів не проводять, щоб не вставити проводять, своїх кандидатів. Ось зараз іде таке самовисування. Чому? Навіщо їм подавати? По закону вони мусять щоб вони провести дати список, треба провести з'їзд. Щоб делегувати своїх кандидатів. Ви хотіли додати цього питання? Я хотів запитати, колеги. Скажіть, будь ласка, Юрій. Чи не бентежить вас, окрім явки наших шановних виборців, інше питання? Питання, що стосується пропорційної системи виборів в міських громадах. Особливо... Її немає, я вас переб'ю. Де юре вона є, де факто її нема. Ну все. Там самовисування. Все. Все. Якщо, я би радив просто відкрити закон про місцеві вибори і все. Ні, будь ласка, ми що це помилися, ви не згодні? Шановні колеги, я говорю, де юре це існує, а де-факто його воно не проходить. Річ в тому, якщо ви кажете, що немає пропорційної системи, то я думаю, якщо не казав, немає пропорційної. То є? Подождіть, де юре є? В законі вона передбачена. Щоб не... Але мене путати сьогодні глядача. А йде всі самовисування ідуть. По об'єднаних територіальних громадах. Я не трактую закон, що цієї позиції немає. Перепрошую. Вона є. Вона є де юре. Ну, давайте подивимось на вибори минулого цього скликання, яке було, що було у 2015 році. Місцеві. Да, там нова формула. Там є пропорційна система. Там були з'їзди в партіях і вони подавали по списку. Зокрема, місті Житомирі. Але це... І до міської ради. І до міської ради також. Але коли йде, ми говоримо про об'єднані територіальні громади, це трошечки інше. Це суттєве запитання, але... Коли піднімають правильне запитання, дивіться, є міські, є сільські і селищні. Ми говоримо за міські об'єднані територіальні громади. Там, де відбуваються вибори за пропорційною системою. І якщо ми говоримо, там невеличке містечко, районний центр, і там йдуть партії на вибори. Які можуть бути в районному центрі партії? Ми за це говоримо. Тобто недолугі наш закон, і там і потім вибрана щось, якщо обласна рада була. 35 стаття 93. Ну так, є. Да. З цим законом потрібно працювати, де працювати. Коли, якщо беремо обласну раду, наприклад, коли дуже багато районів, так, виборчих округів залишились без депутата, без представника. А в одному є по два. Так, два-три. Да. Те саме по міській об'єднаній територіальні громади, що нова формула. Що деякі населені пункти можуть залишитися взагалі без представника свого. Але дивіться, в чому ще суть. Вибори, це виборчий процес, це будемо говорити технічний процес. Він пройшов і далі. А 5 років потрібно потім працювати в громаді, ну і депутатам вибраний. Хто буде вибраний? Головою громади і депутати. От чому суть. Якщо сьогодні люди знову будуть йти незважено, а невиважено на вибори і за когось віддавати свій голос, і потім 5 років хто знає, як жити, а час дуже швидко йде. Сьогодні ми живемо в світі технологій і так далі. І коли знову буде вибраний якась людина, не професіонал, кум, скажімо так, кум, за ознаками сподобався чоловік чи жінка. Кумовство, сатурство, коли прийдуть знову до влади нечисті на руку люди, от тоді ця громада дійсно буде мати проблеми на протязі 5 років. Тому що ми маємо сьогодні висувати... У вас вибори вже відбулися. Вони дали свій результат? Значить, я погоджуюсь. Одна позитивна тенденція у наших виборах була. Якщо минулі вибори, там в 15-му році у нас були, до місцевих. От в 15-му році в селі Білокоровичі, яке стало головною садибою нашої громади, ходили члени виборчої комісії від хати до хати і просили людей, щоб подали кандидатури, бо не береться так, депутатів. Так, питання, згоден. Не набереться. Я це піднімав ще у 2006 році на рівні ЦВК. На минулих виборах у нас було по 5 чоловік на місце кандидатів, на голову 6. А скільки в члени комісії? Ні, члени комісії теж не хочуть йти. Зацікавленість зросла. Зацікавленість людей зросла. Але явка, тим не менше, явка у нас була чуть більше 55%. А на попередніх? На попередніх було ще нижче. Але за 50 ми завжди переходили. І дійсно, розумієте, от коли спілкуєшся з людьми, отак я їм розказую, як ви говорите.
От то не так, говорю, ви на виборах були, а чого туди ходить? Ну те, що я вам сказав. Ви чому не ходите? А все одно нічого не поміняється, а все одно зроблять так, як захочуть. Ви, говорю, якби ви 90%, 95% прийшли, використали своє право голосу, вже б ніхто нічого не зробив би. Вже б нічого не змінили. Да. Отож, не сидімо, не чекаємо, що хтось зробить нас щасливими. Настав час пропонувати ефективні так, варіанти організації влади на районному, сільському і обласному рівнях. По суті, на прийметтях найважливіших запропонованих змін маємо один політичний рік до початку підготовки парламентських, президентських і місцевих виборів. Про це, напевно, поговоримо вже наступного разу. Дякую вам за увагу. Побачимось.